Продовжуємо живий етер на четвертому. Це програма «Опорі». Я Володимир Куріний. І нині говоримо про таке. Іпотеку нереально виплачувати. Про це в етері телеканалу «Україна-24» заявив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Вважає, ставку потрібно знижувати до 10%. Навіть якщо зараз говорити про ринок іпотеки, то він недоступний, бо дуже високий. Тобто навіть не знаю, наркотиками треба, мабуть, чи зброєю торгувати для того, щоб виплачувати таку іпотеку. Сьогодні це кабала. Ну от скільки українців в різних містах мають відкладати, аби назбирати на квартиру, порахували мої колеги-журналісти четвертого. Взяли помешкання на 30 квадратних метрів для сім'ї з двох людей, які умовно заощаджують половину своєї зарплатні. Її чверть або, як радять економісти, 10%. Не забули і про податки, тож коли можна придбати своє житло. Так от, в українській столиці однокімнатна квартира на 30 квадратів коштує понад 1 000 000 гривень, а сім'я з двох людей отримує трохи більш ніж 25 тисяч гривень. Тож, якщо пара захоче відкладати на помешкання половину своїх гривень, їй необхідно робити це всього 85 років. Відповідно, коли заощаджувати менше, то і термін збільшується. 171 рік, як складати чверть доходів, і 429 років, нагромаджуючи десятину. Ще довше доведеться збирати гроші на житло в найбільшому місті Західної України – Львові. Там, хоч квартири дешевші, отримують люди майже вдвічі менше. Тож, заощаджуючи половину суми на свій куток назбирати можна за 89 років. Відкладаючи 25%, треба 178 років на квартиру, а якщо не витрачати тільки 10% зарплатні, то на квартиру треба збирати 585 років. Не набагато ліпший стан справ і у Південній Пальмірі, там і житло, і зарплата майже такі самі, як у Львові. Отже, заощаджуючи 50% доходів, збиратимемо на квартиру 87 років і, відповідно, 174 роки, якщо відкладати чверть грошей. А за 436 років купиш квартиру, складаючи десяту частину. Легше придбати житло у Харкові, там і квартири дешевші, трохи більш ніж 500 000, і зарплата не набагато нижча. Так сімейна пара, відкладаючи всього половину своїх доходів, вже за 71 рік зможе купити помешкання. Заощаджуючи 25%, житло отримаєш за 142 роки, а якщо не витрачати всього 10%, придбаєш квартиру через 355 років. Найкраща ситуація із житлом серед найбільших міст України у Дніпрі. Там одна з найвищих зарплат в Україні, отже сім'я має реальні шанси придбати свій куток вже за 58 років, це якщо половину суми відкладати. Як заощаджувати менше, то і термін збільшується, відповідно, 115 років, збираючи чверть доходів, і 289 років, якщо відкладати десяту частину статку сім'ї. Ну і питаємо сьогодні у глядачів четвертого, також нас хвилює квартирне питання, і питаємо, чи є у вас власне житло або гроші, аби його купити. Якщо ваш варіант так, дзвоніть на номер 0800 500 411. Якщо ваш варіант ні, набирайте 0800 500 422. В будь-якому разі дзвоніть, голосуйте, дайте знати вашу думку. І о 19:20 мої колеги подискутують про це з експертами у програмі «Повечір'я». Ну а нині будемо говорити про це з нашими гостями. Це аналітикиня Фонду громадської дипломатії Олександра Решмеділова. Вітаю вас, пані Олександро. І голова Центру політичних студій «Доктрина» Ярослав Божко. Вітаю вас, пане Ярославе. Дякую, що прийшли. Ну, колега, давайте говорити, якщо можна обговорювати всерйоз от те, про що заявив Гончарук. Наскільки я розумію, то була така спроба жарту пожартувати, але от ми ж розуміємо, що, можливо, не в становищі Гончарука треба жартувати, і, може, то не його справа, бо він так у команді Зеленського, команді гумористів, але от трохи не з тієї сторони. Якщо дозволите, давайте розпочнемо з того, що безпосередньо з підґрунтя цієї заяви. Досить довго українське суспільство чекало на так званий звіт Кабінету міністрів, саме безпосередньо його до очільника. До 4 лютого обіцяв спочатку. Ми бачили оці суви дедлайнів, додатковий час, як знаєте, в спорті, решту моментів. І тут вони прозвітували на пленарному тижні, якщо так можна сказати, тому що це можна окремо розглядати і епопею з підготовкою звіту, і залучення додаткових агентів, які готували слайди, і багато чого, що можна туди в ту копілку докласти із, скажімо, сенсів, безпосередньо акцентів, які були розставлені під час у цього проміжного звіту. І тут пан Гончарук виходить, ну, можна сказати, вперше
публічне, в першу публічну заяву на телеканали, де починає роз'яснювати, що ж там було умовно в тому звіті. І починає ось так жартувати. Сам собі, на моє переконання, дуже-дуже шкодячи. Якщо, умовно, є проблеми з комунікаціями, а вони є, якщо є проблеми з триманням себе в руках під час прямих ефірів, треба тренуватися. Якщо ти не знаєш, де твої сильні або слабкі місця і як оці слабкі місця обходити, то краще вже мовчи, знаєте. Є така приказка українська, краще промовчати, за розумного зійдеш. Тобто тебе можуть сприйняти і, знаєте, що твоє мовчання, воно таке багатозначне. А тут, коли відкриваються вуста, то з вуст наших міністрів, як, наприклад, пані Новосад, яка не ну, заявляла, що не може собі дозволити навіть ідею, так, що в неї там може бути... Утримувати дитину на 36 тисяч гривень. Їй дуже важко на ту суму, яку отримують міністри. Потім з'являються умовні нові там квартири. Ось цікаво було, пані Новосад оцю свою нову квартиру, вона є за іпотеку, вона ж молода особа, молодий міністр. У нас такий віковий ценз, у нас дуже молодий взагалі Кабмін, сам Гончарук, один взагалі по світу наймолодших прем'єр-міністрів. І тут, насправді, таке знущання над українцями. Мені цікаво, ось зараз ми знаходимося з вами і коментуємо ситуацію напередодні великих кадрових ротацій в Кабміні. Президентові треба буде приймати рішення, так? Кого ж прибирати, кого залишати? Навіщо прем'єр-міністр сам собі такими заявами настільки глибинно, докорінно шкодить? Ну, я розумію, є питання до ключових міністрів. І насправді, я просто нагадаю, що президент, коли їх формував, ну, і, скажімо, представляв загалу, що є люди, професіонали, він казав, що це Dream Team, команда мрії, команда професіоналів. А виходить, що там, ну, таке, вибачте, це збіговисько непрофесійних кадрів. І якщо президент не буде відходити від цієї ідеї сформувати професійне, технократичне оточення безпосередньо прем'єр-міністра, бо давайте об'єктивно казати, саме президент їх формує. Можна як погасити ситуацію? Я не виключаю, що судячи з ситуацією, наприклад, і в Санжарах, і загалом по країні, в медицині є проблеми в нас, так? Ну, бачимо, що може бути прийнято рішення, що, наприклад, пані Скалецька піде. Я цього не виключаю. То тоді як можна, ну, якусь довіру відновити? Ось бачили, що погасити певне інформаційне напруження, туди поїхав пан Комаровський, так? Дещо почав роз'яснювати, що відбувається. До нього є своя довіра, свій фан-клуб. Якщо будуть залучати професіоналів на кшталт Комаровського або Тодурова, знаєте, то може до медицини можна буде відновити довіру. Якщо так само правоохоронна, судова система підуть шляхом пошуку кваліфікованих кадрів, бо бачимо, що є певна співпраця. Кого ж залучати прем'єр-міністру? Ну, є співпраця певна з Портновим, є там ще якась. Я думаю, що якщо їх будуть залучати, то можна відновити довіру. Якщо підуть шляхом шукати своїх кумів, братів, однокласників, то цей непотизм, він просто загубить не тільки черговий кабінет, він загубить країну, тому що Гончарук... Ну і, певно, головний принцип нової влади – нові, власне, обличчя. Та не просто, вони ж казали, що не просто принципово нові, тобто ми вас не знаємо, знаєте, такі unknown, або взагалі там без імені, без бекграунду, без політичної ваги. Мали йти професіонали, нам же пояснювали, що це прийдуть люди, знавці свого діла. Ну якщо нам Гончарука запропонували як найкращий варіант, це був, має бути професійний економіст, хоча він дуже далекий від економіки, він ну, і сам це визнає. Юрист. Він і сам це визнає, тобто, то тоді питання, а чому відкидалися інші тоді кандидатури за те, що вони були учасниками політичних? Ну, тоді ж відкидали такі кандидатури, так, як Тимошенко, Бойко, ще так, якісь, казали, що вони нам не підходять, бо вони вже старі, заїжджені, знаєте. А виявляється, що потрібно буде зараз залучати, незалежно від партійних прапорів, і треба буде шукати професіоналів. Тому я думаю, що ми знаходимося напередодні серйозної ярмарки вакансій. Пане Ярославе, а з іншого боку, ну, виходить, що, ну, сказав же правду прем'єр-міністр. Ну, і справді, щоб заробити чесним шляхом нині середньостатистичному українцю, ну, треба займатися чимось нелегальним. Ну, розумієте, у правди має бути свій контекст. Тобто, пан Гончарук, він ніяк не претендує на те, що називається емоційний тип лідерства. Тобто, з емоційним лідерством в нього дуже складно, щоб він міг говорити про такі речі. І я більше скажу, навіть у Зеленського дуже складно. Якщо ви помічали, наскільки часто Зеленський намагається якось зображати ось цей риторичний тип того ж самого Рональда Рейгана, який постійно жартував, і наскільки рідко це вдається успішно, то Гончарук ще далі від цього. Якби
емоційного ідеалу. І, відповідно кажучи, його комунікація мала б бути значно раціональнішою, сухішою. І те, що він комунікує таким чином, це вже наслідок цієї кризової для нього ситуації з прослушкою. То, що коли він усвідомлює, що треба шукати якісь, умовно кажучи, дуже прості засоби, як сподобатись найпростішим громадянам, найзвичайнішим виборцям. І насправді в повній мірі немає ніяких зараз дієвих засобів для Кабміну Гончарука, принаймні, для Гончарука, для того, аби різко підвищилася їхня підтримка. Дуже багато з огляду на те, що, по-перше, це дійсно Кабмін не політиків. Це люди, які не мають, скажімо, ось того емоційного лідерства, про яке можна було би сказати. Тобто, вони дійсно би дуже підходили на ролі керівників департаментів, директоратів. Таке більш виконавча. Да, заступників. Але ситуація в тому, що міністр – це політична посада. Міністр безпосередньо відповідальний за, скажімо так, в тому числі масове сприйняття речей, які він втілює ось цими сухими, в тому числі технократичними методами. І багато в чому це наслідок ось цієї різношерстності команди Зеленського. Тобто в команді Зеленського завжди існували дуже великі протиріччя. І зараз вони як ніколи загострились. Тобто з одного боку група впливу Пінчука, з іншого боку група впливу Коломойського. Яка, як говорить, якісь послаблює свій вплив на президента. Принаймні бачимо, що і пішов з посади і голова офісу президента. Загалом це лише частково є, правдою. Тому що і у Верховній Раді бачимо такий водорозділ. Діл між групою Коломойського. Основний все-таки вплив, він же локалізований в тому, що, по-перше, в Коломойську дуже сильні регіональні еліти, регіональні осередки. По-друге, в нього наявний стратегічний медіаресурс, який, власне, і сформував колись концепт команди Z. Тобто, виключати Коломойського з гри було б дуже недалекоглядно. Тому що, так, можливо, з штабу його там викинули людей, але він дуже добре тримає по периметру ситуацію. Тобто ще програв бій, але війна ще не завершена. Так, абсолютно. І ресурси Коломойського, вони настільки стратегічні для команди Зеленського, що сам Зеленський ні звідки їх не зможе взяти сам. Тобто він не зможе вибудувати партійні структури з нуля. Досі у «Слуг народу» немає, наприклад, великих там якихось місцевих осередків партій. В них немає свого великого телеканалу. Тобто це все приймається в інших політичних команд на аутсорс, і довгостроково це кризова для них ситуація. Якщо дозволите, я хотіла маленьку ремарку сказати. Якщо можна коротко, пані Олександро, дуже коротко. Зараз вже. Ось дуже часто порівнюють Зеленського з Рейганом, він дуже сам хоче так бути схоже, але це не так. Рейган був добре обізнаний в політиці, йшов вже з серйозним бекграундом. А в нього були свої бачення на ключові моменти, в тому числі і на медреформу. Він приходив і тоді відстоював саме приватну медицину і казав, що сьогодні ви не обираєте лікаря, а завтра ви не обираєте політиків. То якби в Зеленського були свої бачення ключових процесів, то, можливо, він би і жартував краще. Я не знаю, чи буде цитатник Рейгана з його найкращими афоризмами і анекдотами. Це світовий бестселер. А чи буде такими політичними висловами у нової команди гарні в актив покладені? Поки це все, знаєте, недолугі жарти. Бо не кажу, що кварталівці не вміють жартувати, але в політичних реаліях вони самі собі роблять гірше. Ну, от, власне кажучи, нова влада декларує, що пріоритетом є становище мирних мешканців Донбасу, як на окупованих територіях, так і у прифронтовій зоні. Трохи переключимо, колеги, тему, бо от нині в нас є пряме включення. Як ці проблеми мають наразі, які проблеми мають наразі ці люди, і чи справді влада розпочала їх вирішення? Про це ми запитаємо Олександра Павліченка, виконавчого директора Української гельсінської спілки прав людини, який з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго дня, дякуємо, що змогли долучитися до обговорення. Як вам здається, чи є у української влади нині стратегія, як вирішити це дуже складне питання? Доброго дня всім. Ну, коли ми говоримо про стратегію реінтеграції і повернення тимчасово окупованих територій і анексованого Криму, то ми говоримо про те, що на ініціативу, яка була висловлена президентом в серпні місяці, розроблюється власне стратегічні кроки щодо процесу реінтеграції деокупованих територій.
І в цьому контексті йдеться про аналіз всього того законодавства і дотичних проблем, які на сьогоднішній день є дуже конкретними. Це проблеми перетину лінії розмежування, це проблему невиплати або виплати з відповідними обтяженнями різних соціальних виплат, таких як пенсії, інші соціальні виплати. Це питання доступу безпосередньо з неконтрольованих територій для осіб, які не мають документів, питання першого паспорту, це питання визнання документів щодо народження, щодо смерті, і відповідно всі, які тягнуть за цим правові наслідки, це спадкування і решта речей. Тобто є дуже велика низка конкретних питань, які ми намагаємося зараз перевести в план розв'язання через практику місцевих органів і центральних органів з їхніми відділеннями, які працюють відповідно в східних областях і на півдні. Херсонська область на сьогоднішній день є тим форпостом, який межує з Кримом. І є невеликі зміни вже, ми почали і бачимо процеси, які покращують умови перетину на півдні України. Це набагато кращі умови і підведення всіх адміністративних послуг якраз до межі розмежування. І це до певної міри вселяє оптимізм і бажання працювати далі. Звичайно, що потрібна політична воля на рівні політичної нашої еліти, будемо говорити, це управлінська еліта і президент, і кабінет міністрів, і відповідно парламент. І для того, щоб були і законодавчі кроки, які були підкріплені на рівні виконавчої влади. Ми знаємо про те, що зараз відбувається, по-перше, реформування Мінветеранів з розподілом на декілька структур. Це буде міністерство утворення і, відповідно, сподіваємося, що буде посилення на рівні віце-прем'єра, який буде очолювати саме проблематику роботи з переселенцями, з вимушеними переселенцями, з тими, хто перебуває на неконтрольованих територіях, і вся ця проблематика, яка пов'язана з частиною, якою я вже озвучив, саме з проживанням на неконтрольованих територіях. Відповідно, це такий певний виклик, який має бути реалізований, і, власне, це прагнення рухатися вперед, яке підтверджується, як я вже казав, тією ж політичною волею, на яку ми сподівалися. Дуже дякуємо вам за думки. Будемо це обговорювати ми і надалі. Я нагадаю нашим глядачам, що мали змогу ми поспілкуватися наживо з Олександром Павліченком, виконавчим директором Української гельсінської спілки прав людини. Ну, отак, трохи неочікувано. Я поясню для наших глядачів. Ну, от просто мали змогу наживо поспілкуватися, тому отак перервали нашу тему такої цікавої іпотеки від Гончарука. Пропоную. Давайте вони пов'язані дуже сильно. Коротко відреагуємо, бо от мали змогу мої колеги включити наживо нам пана Павліченка. Ви говорите про те, що ці речі пов'язані? Дивіться, нам пояснили, які ймовірні трансформації очікуються в Міністерстві ветеранів. Так? А ви знаєте, що воно буде так само розділено. Розділене, власне, повернуться до стадії, як було так, до приходу команди Зеленського. Окупованих територій безпосередньо і ветеранів. І ще очікується посилення на рівні, скажімо, ще додаткових посад, можливо, там міністр кабінету міністрів або ще якісь додаткові. Мені цікаво особисто, які ще міністерства, крім анонсованого паном Міловановим, що він хоче, наприклад, більше сконцентруватися на питаннях агрокомплексу, так, і безпосередньо, скажімо, це буде якесь міністерство ОПК, а окремо будуть безпосередньо там, хто буде
займатися економікою. Бо питання іпотеки починалося саме з економічного блоку. Тобто, хто ж наш найсильніший буде економіст в країні? Кого можуть призначити на такі посади? Тому це все взаємопов'язані речі, тому що це державна політика. А вона має бути сформована в таких ключових документах, як програма уряду, безпосередньо ось там стратегії різного характеру. Ми бачимо, що це гарні слайди, і це лише тільки, знаєте, умовне намагання показати, що все краще, ніж реально. Немає зараз бажання до чесного, правдивого діалогу, який нам досить довго пояснювали, що він буде, але його так і не настало. Тому що українці дуже чітко на інтуїтивному рівні відчувають фальш. А вона зараз в державній лінії, в програмі діяльності уряду, і вона присутня. Тобто немає бажання констатувати проблемні зони, немає бажання визнавати помилки свої, не тільки попередників, знаєте, всі погані до нас були, ми такі хороші, прийшли і все виправимо. Тому ці моменти, вони дуже пов'язані і безпосередньо, і питання Донбасу, і переселенців, і решту моментів, вони дуже пов'язані. А повертаючись до питань іпотечних, давайте також згадаємо, що Приватбанк оголосив про зниження річних ставок на іпотеку, про нові умови кредитування. Державна фінустанова повідомила ще у п'ятницю. Ставки на іпотечні кредити від Приватбанку значно знижені. Вторинне житло – від 15,5% річних, первинне житло – від 14,9% річних. Крім цього, програма «Житло в кредит» від Приватбанку – це прозорі умови, комфортний сервіс оформлення та обслуговування угод, а також можливість дострокового погашення кредиту. У 2020 році на купівлю житла банк планує видати понад мільярд гривень позик. Ще раніше свої іпотечні програми оновив банк «Ощадний». Ставки також знизили, тепер вони стартують від 16%. Ну от, виходить, що і банківська сфера разом, ну принаймні державний її сектор, от якби підкріплює, не знаю, сподівання, тенденцію, яку хоче так от розпочати в суспільстві, в економіці українській, аби от почали купувати молоді сім'ї житло, і от хоче, принаймні, державний банківський сектор надавати їм таку змогу. Наскільки ця схема спрацює, як вам здається? Ну, по-перше, у українців дуже висока є недовіра до будь-яких кредитних ситуацій, з огляду на те, що вже були і кризи, і ситуація, коли з доларовими кредитами дуже гостра була для багатьох українців. Сам Гончарук в нас пікетував в банки, пам'ятаєте? Так, було був сюжет 5-го каналу. Тобто це така загальноукраїнська історія недовіри до кредитування, небажання взагалі брати кредити, особливо з досить високою ставкою, навіть і озвучені вами цифри, вони в загальноєвропейських мірках і так навіть є вже досить високими. Ситуація в тому, що спроможність молодих сімей такого завгодно купувати житло, воно залежить не стільки від, в цьому плані навіть не стільки від ставок іпотеки, тощо, скільки від рівня росту економіки, від можливості росту економіки. Тобто в цьому плані, на жаль, знову ж таки, існує ще такий фактор, як монополізованість ринку нерухомості. Тобто дуже в багатьох містах, в регіонах країни існує реальна змова на ринку нерухомості. І дуже багато компаній просто не розпродають свої квартири, просто їх тримають, ціну. Да, не бажаючи розпродавати це житло. І дуже багато можна побачити новобудов, які стоять пусті по кілька років, там лише 2-3 квартири хтось купує, і не більше. Тому, по-перше, державна політика в сфері доступного житла тощо, це в першу чергу політика не іпотечного там кредитування, тощо, в час зниження ставки це, звісно, позитивно. Але кардинальні рішення мають бути, по-перше, в сфері демонополізації ринку житла. Антимонопольний комітет в Україні, ну, чим він займається, дуже часто важко сказати насправді. Тому що ситуація не тільки з ринком житла така. І, знову ж таки, іншою проблемою тут виступає, як я вже казав, ріст економіки, тобто ріст реального сектору. Щодо цього уряд насправді реально так само дуже мало висував якихось пропозицій. Пропозиції уряду, вони здебільшого такі, тобто, регуляторно-аудиторські, тобто в тому числі ця фіскалізація, тиск на бізнес тощо, і це питання досить проблемне. Оскільки український ринок в цьому плані, він і так є достатньо сильно зарегульований, причому зарегульований в кілька етапів. Тому якесь просто додаткове посилення тиску, воно лише сприятиме тому, що багато
гравців ринку просто йтимуть в тінь і житло не ставатиме більш доступним. От про економічний аспект нашої теми розпитаємо Олега Пензена, виконавчого директора економічно-дискусійного клубу, який з нами на телефонному зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас в етері четвертого. Дякуємо, що змогли приєднатися до нас. Ми от обговорюємо ті заяви Гончарука, такі заява дріб-жарт. От розбираємося, як сприймати те, що от як чи мають змогу українці купувати житло, заробляючи чесно. Ну і от вже Приватбанк повідомив, що знизив річну ставку на купівлю первинного житла на 14,9%. Нині така позначка. Ну і от дійшла розмова до того, що мають бути реально підкріплені якимось зростанням економіки такі пропозиції від банку. Як вам здається, наскільки це от об'єктивний, здоровий показник 14,9-15,5% на вторинне житло, які пропонують державні банки сьогодні? Ну і в цілому, як вам здається, наскільки житло нині є доступним в Україні для середньостатистичного громадянина? Добрий день. Добрий день вашим глядачам. Дивіться, значить, власне, вся ця хвиля, яку ми зараз обговорюємо, почалося із заяви пана Гончарука з приводу, скажімо, крайньої недоступності житла для українців. І тут в дійсності це є правда. І з другого боку, власне, 10% кредиту під іпотеку. В дійсності треба розуміти, що 10-відсотковий кредит – це не іпотека. Це є звичайний реальний споживчий кредит. Бо якщо ми з вами, навіть, я вже не говорю під 14, під 10% проходимо, наскільки здорожчає ваше житло за 20 років, а власне на таку, на такий час береться іпотека, то вона стане у вас дорожче в 2.5 рази від тої вартості, яка на сьогоднішній момент є на ринку. Жоден свідомий українець на такі засади кредит, так званий іпотечний, брати не буде. На сьогоднішній момент нормальна іпотека в цивілізованих країнах дається під 1.5-2% річних. Так, це здорожчує житло по результату десь процентів на 30%. Але ми маємо з вами розуміти, що принаймні це якісь нормальні цифри, це не 2.5 рази. Я вже не говорю під 14.5% брати будь-які кредити, це, вибачте, будь ласка, комерційна структура під 14% коребле кредит, то вона дуже добре думає, як в її операційній діяльності витягувати ті гроші. А коли ми з вами говоримо про фізичну особу, це практично нереально повернути. Чи є можливість, пане Олеже, в нашого уряду запустити таку програму, аби відсотки були значно меншими, були схожими на європейський рівень іпотеки? Наскільки це прийнятно для стану нинішнього нашої економіки? Хтось має відшкодовувати частину відсоткової ставки. Тобто ви маєте розуміти, що відсоткова ставка по залучених коштах, вона формується, виходячи із ризику, який отримує вкладник або той, хто позичає гроші, виходячи із стабільності тої економіки, куди він ті гроші вкладає. І коли ми з вами говоримо про те, що Україна сьогодні запозичує гроші під певний відсоток, ми маємо розуміти, що це є плата за ризик, який, скажімо, портфельний інвестор має, вкладаючи в економіку України гроші. На сьогоднішній момент українська економіка є дуже ризикова. Тому чекати, що ставки по кредитах в Україні знизяться в банківській сфері настільки, що це зрівняється з європейськими ставками, сьогодні не варто. Ми маємо розуміти, що на сьогоднішній момент ефективна ставка для українського кредитування – це десь порядку 10% річних. При тому, що сьогодні банки кредитують значно дорожче. Сьогодні ставка рефінансування 11%. І я думаю, що цього року вона має знижуватися. От той момент, коли вона дійде десь орієнтовно до 5-6% річних,
що буде відповідати рівню інфляції плюс 2%, тоді ефективна ставка стане порядку 10% по кредитах. І це от буде та цифра, за яку реально бізнес може брати кредит. Тому що приблизно воно так і рахується. Рівень інфляції плюс 1,5-2% – це є ставка рефінансування. І плюс інтерес банку – 2-3%. Тобто, от рахуйте, ефективно сьогодні ставка має бути не більше 10%. Ну і от, виходить, варто лише дочекатися того моменту, доки Нацбанк знизить настільки облікову ставку. Дякуємо, пане Олеже, вам за думки, за аргументи. Я нагадаю глядачам, що з нами на зв'язку телефоном був виконавчий директор економічно-дискусійного клубу Олег Пензен. Ну і ми говорили, запитувалися саме його думки, наскільки чи реалістично, об'єктивно отримувати житло в іпотеку під низькі відсотки. Пропоную, колеги, рухатися далі і поговорити, власне кажучи, про електоральні вподобання українців, про те, наскільки змінюються рейтинги, рівні довіри. Власне кажучи, вашу пряму зону відповідальності як політичних експертів дуже цікаво буде обговорити от що. В українців закінчується перше захоплення владою, і тому падіння рейтингів закономірне. Про це заявила в Етері 4-го Ольга Айвазовська. Запевняє, це відбувається щоразу після виборів. Пропоную послухати. У кожного є свій так званий ханімун, медовий місяць суспільством. В когось це місяць, в когось півроку, в когось рік. Але очевидно, що президентський рейтинг буде триматись дещо довше. А от парламент, який завжди мав не настільки стабільний рівень підтримки в суспільстві і довіру до нього, втрачає рейтинг, який політична партія, яка сьогодні є, має монобільшість. Тобто, як на мене, це природній процес, який пов'язаний з звичайними натуральними ставленням суспільства до партії влади в цілому. За даними опитування Центру Розумкова, нині 51% українців не підтримує кроки уряду, а 64,5% ще й не довіряють міністрам. Відповідне дослідження провели з 13 по 17 лютого цього року на усій території України, окрім тимчасово окупованих територій. Роботу прем'єр-міністра Олексія Гончарука повністю схвалюють лише 6% опитаних. Загалом рівень довіри до уряду в останні місяці суттєво знизився. У вересні Кабінету міністрів довіряли 57% опитаних. Ну от, колеги, давайте почнемо з рівня довіри до уряду. Наскільки українці оцінюють, якщо вірити, звичайно, от брати за чисту монету дані, які отримали соціологи з Центру Розумкова. Ну от такі показники. Це от про те, пані Олександро, про те, що ви говорили, скажімо так, якщо в тому відомому серіалі «Зима близько», то тут кадрові чистки близько. Чи Банкова не орієнтується на рейтинги, от визначаючи свою кадрову політику щодо? Це в даному конкретному випадку цей пухнастий, там, я не знаю, там, якого видно було десь здалеку, він підкрадається дуже швидко до Кабінету міністрів. Поясню чому. Загалом уряд завжди сприймається більш критично, тому що вони відповідають за всю внутрішню політику і за економічний стан речей, в тому числі українці кишеною, умовно, там, гаманцем відчувають стан речей, тут їх не обдурити. Скільки завгодно, чого завгодно можна показувати по телевізору, але що в тебе умовно в холодильнику, в гаманці, що ти можеш собі дозволити, ти це відчуваєш дуже добре. Тому це пряма залежність з рейтингом уряду. Чи взагалі почали впізнавати Гончарука? Його ж перші місяці взагалі не ідентифікували. Українці запитали, хто в нас прем'єр-міністр, так, здається, вони розводили руками, не знали, хто він, так, ні в обличчя, ні за прізвищем. Це людина без політичної ваги, без бекграунду, без команди. Тому, коли я чую слово сполучення «уряд Гончарука», мені взагалі дуже смішно, він їх туди не приводив. Це не його люди, він не відстоював свої певні квоти, що давайте я приведу з собою 10 хлопців і дівчат, оце мої, а то умовно ваші. Якось ми разом будемо там керувати країною. Такого не було. Те, що зараз їм не довіряють, ну це закономірний процес. І саме тому відбуваються і додаткові звіти. Звіт має відбуватися раз на рік, умовно кажучи. Просто в нас була до того негативна тенденція, коли не звітували. Але в нас є кричущі проблеми. Дірка в бюджеті, є спад промисловості, є недоотримання надходжень там, по митниці, ряду інших показників, які насправді потребують роз'яснення, що відбувається і чому саме так. Я би сказала, що крім цього соцопитування, яке ви наводите, Центр Розумкова, було ще й, наприклад, свіжі
Джекмісівська соціологія, а в якій замірювали ще й рейтинг президента. Тому що я думаю, що ця саме цей показник він є ключовим в країні, бо від того, сприймають чи не сприймають Зеленського, залежить взагалі, чи може він стримувати свою команду. Ну і там 50% які перспективи. Ну там є динаміка, перша, що начебто показують, що є навіть збільшення відсотку підтримки президента. Що якби голосували умовно завтра на за президента, то навіть більше українців проголосувало, ніж голосувало в 2019 році. Але є моделювання другого туру. Це якщо туру. Про перший тур ви говорите. Так, але якщо ми... Якщо про другий, то різке падіння. Якщо ми бачимо, наприклад, з ким він виходить в другий тур, то там на другій позиції Юрій Анатолійович Бойко, так, з певним підростанням. Тобто, я нагадаю, що під час виборів президентських він займав четверту позицію, зараз виривається, якщо так умовно, в другий тур. Тобто, є певне перетікання голосів, треба дивитися на електоральні вподобання українців по регіонах, там дуже різні картини відбуваються. Тому, загалом, я б на місці влади не те, що не особливо не раділа, а постійно тримала би руку на пульсі і розуміла, що... Знаєте, подобатись, не подобатись – це інтуїтивні характеристики. В Зеленського немає конкретного такого ядра, яке буде за нього системно голосувати, незалежно від розстановки сил. Таке ядро є не в багатьох, до речі, політичних проєктів, але умовно в більш таких старих проєктів ці ядра є. Там, можливо, не такий відсоток, як їм хотілося, але ядро в них є. А ось чи є ядро в Зеленського, воно є більш ситуативним. Так само, як «Слуги народу». Тому що, якщо ми бачимо рейтинги самої партії, то вони співмірні напряму саме з діяльністю більше президента або з власною діяльністю фракції. Рейтинг прем'єр-міністра не співвідноситься з партійним рейтингом. Ці люди в уряді не дітище, не продукт роботи фракції. Їх не обирали умовно, що третій, п'ятий, сьомий по списку підуть у Кабмін. Їх обирали зовсім як чужорідні кадри, елементи. Тому загалом і не можна сказати, що умовно провал уряду чітко відобразиться на рейтингу «Слуги народу». Провал уряду відобразиться чітко на рейтингу президента. Це однозначно. Але навіть якби ми прибирали повністю хірургічно Кабмін, а я думаю, такого не буде, будуть тільки точкові зміни, то не сканалізував би на собі Гончарук увесь негатив. Ось Богдан, коли пішов, він частково негатив на собі сканалізував. В нього була оця абсорбування негативу. Тобто, якби не було того звільнення, то ще менше цифр отримав би від соціологів. А Гончарук, він сам по собі навіть не зможе забрати від президента той негатив, який накопичується періодично, навіть у цю санітарну функцію, яку зазвичай грають прем'єр-міністри, бо протистояння президент-прем'єр, воно, знаєте, ісконне таке. Ну, от, але говорять про те, що на цю технологію розраховують на Банкові, що от звільнячи колись в майбутньому Гончарука, то він на себе забере якусь частинку негативу. Як, пане Ярославе, ви вважаєте, от мінус 25% за перші 7-8 місяців роботи – це для президента України? Наскільки швидкий темп втрати довіри і рейтингу? Ну, це абсолютно закономірно, особливо зважаючи на те, що дуже сильно Зеленський опирався на ті тенденції, завищених очікувань громадян щодо нього. Тобто всі ж очікували від Зеленського речей, які він не говорив. І те, що він їх не говорив, і це навіть, не звільняє від його від відповідальності. І навіть ті, які говорив, він обіцяв посадки навесні і так далі. Так, ну весна ж буває щороку, тому хто його знає. Не уточнив, в якому році. І ситуація Зеленський, вона прямо залежить безпосередньо від рівня задоволеності громадян і безпосередньо від оптики, в якій ми його сприймаємо. Тобто, хто є його безпосереднім конкурентом, хто є конкурентами його партії. Зараз влада в особі цієї зеленої команди, вона дуже зацікавлена на тому, щоб консервувати політичне середовище, щоб не допускати нових партій, щоб звузити, скажімо так, можливості для якихось маленьких проєктів проходити у владу в майбутньому. Тому ви що про ті деталі виборчого кодексу, які були я про цілий комплекс взагалі явищ, тому що це і новий закон про медіа з потенційною, можна сказати, монополізацією медіаринку закладеною. Це новий виборчий кодекс в дуже багатьох місцях з суперечностями всередині. Це підвищення ставки для реєстрації кандидатів на місцевих виборах. Дуже значне, між іншим. Це, ви вважаєте, це така стратегія для «Слуг народу»? Ну, це стратегія монополізації політичного середовища. Коли виборча система, політична система, система регулювання медіаринку працює лише на найбільші політичні сили. І Зеленський, умовно кажучи, його партія консервується в становищі, де він конкурує з якимись динозаврами політикуму, на фоні яких він ще вигравав. Але от задача Зеленського в цьому плані
особисто не допустити нових Зеленських, які зіб'ють його тими самими тезами, тими самими завищеними очікуваннями, що Зеленський збив свого попередника. І, власне кажучи, шансів на задоволення цих первинних очікувань у Зеленського практично ніяких, тому що для задоволення таких очікувань треба, щоб макроекономічний вітер в світі раптом подув дуже сильно в сторону України. Щоб от всі раптом захотіли нам дати грошей і під маленький відсоток, а ще потім і не просити їх назад. Тобто, якщо існує така ситуація, то існує вихід лише, скажімо, створення контексту, в якій все одно зелена команда виглядала б найбільш компромісно і виграшно для більшості населення України. І в цьому плані будуть діяти різні засоби. По-перше, це і потенційно можливе там підвищення прохідного бар'єру. Якщо не підвищення прохідного бар'єру, то створення інших перепон. Наприклад, скасування реєстрації 50 партій міністром юстиції Малюською. Це, в принципі, так само крок на зустріч у цьому монополізації середовища. Тому що, щоб брати участь у виборах, партія має бути зареєстрована щонайменше за рік. І дуже багато політичних команд, вони собі купують ось ці юридичні особи, які хтось створює на продаж. Знищуючи, хоча це така сіра насправді річ, але знищуючи ось цей ринок для купівлі юрособ, фактично команда влади знищує конкуренцію. Почули вас, пане Ярославе. Зараз маємо змогу поспілкуватися наживо з головою Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данилом Гетьманцевим. Пане Даниле, вітаємо вас в етері 4-го. Дуже, дуже раді змозі. Так, в нас зірвався зв'язок, будемо очікувати, зараз його поновлять. Певно запитаємо пана Гетьманцева, як він сприймає таку от заяви Гончарука, про які ми говорили. В нас, я нагадаю, поки ми відновлюємо зв'язок нашим глядачам про опитування, яке в нас триває. В нас кілька хвилин до завершення етерної години. Питаємо, чи маєте ви власне житло або гроші на його купівлю? Два номери телефонів перед вами. Поновлений в нас зв'язок. З нами на зв'язку голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев. Пан Даниле, доброго дня. Дякую, що долучилися до етеру 4-го. Доброго дня. Хочемо вас попросити, власне, пояснити, як ви сприймаєте ту заяву прем'єр-міністра про те, що резонансна його заява про те, що купити в Україні квартиру, можливо, лише коли займаєшся таким незаконним видом діяльності. І в цілому обговорюємо ми всю годину про те, які є інструменти, які створює інструменти і Кабінет міністрів, і ви, законотворці, для того, аби українці могли придбати житло. Як сприймаєте ви заяву Гончарука? І то був жарт, а якщо всерйоз, які є інструменти? Це був жарт, від якого сумно, тому що ми бачимо з вами, що дійсно людина, яка працює, навряд чи може заробити на власне житло. Навіть зважаючи на те, що рівень заробітних плат у нас у 2019 році зріс до рівня 13-го в доларі, все одно це може бути для багатьох нездійсненою мрією. І тому він навів таку алегорію, можливо, вона є не досить доречною, але влучною, аби зрозуміти різницю між тим, що ми хочемо досягти, щоб кожна людина могла придбати власне житло, і тим, що є зараз. Насправді, на сьогодні вже вжиті певні заходи і урядом, і Національним банком, спрямовані на здешевлення кредитування, в тому числі і споживчого. Ми бачимо в 2019 році збільшення обсягів споживчого кредитування, а ставка Національного банку зменшена до 11%, і це тягне за собою відповідне зменшення ставки комерційних банків, що кредитують і бізнес, і споживачів. Тому варто розраховувати на те, що вартість кредитів здешевше, і вони стануть більш доступними для населення. Дякуємо, почули вас. Дякуємо, пане Даниле. Нагадаю, з нами на зв'язку був голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев. Ми встигаємо лише так коротко поспілкуватися, бо вже рівно 14-та. Я буду нагадувати нашим глядачам про опитування. Ви бачите його на своїх екранах. Дзвоніть, голосуйте. Нині бачимо, що майже 87% глядачів 4-го констатують, що не мають власного житла або еквіваленту грошей. Така певна
самооцінка. Тим таки ж словам Гончарука. Ну і нагадаю, що гостями нашої студії у цій порі були аналітикиня фонду громадської дипломатії Олександра Рашмеділова. Дякую, пані Олександре, вам. Ну і голова Центру політичних студій «Доктрина» Ярослав Божко. Пане Ярославе, і вам спасибі. Дякую. Ну і зараз новини на четвертому. Вже в студії мій колега Тарас Кобзар. Тарасе, вітаю тебе. Розповідай, яке становище, певно, з найрезонанснішим питанням, яке стоїть перед українцями кожної години, коли лунають новини. Яке становище з поширенням коронавірусу станом на зараз? Дякую, Володимире. Поширення коронавірусу справді нині топ-тема, і в Італії померло вже 7 людей. А яка ситуація в Україні, я розповім за мить, обов'язково дочекаю.